Син пані Ольги ще на початку квітня виявив бажання служити за контрактом. Обрав для себе прикордонні війська, оскільки майже вся родина хлопця – це захисники кордону. 17 квітня він поїхав в прикордонну академію, звернувся у центр комплектування для того, щоб проходити службу за контрактом. Там йому дали добро, сказали, що якщо пройдеш медичну комісію, пройдеш психологічний відбір, ну, ми візьмемо тебе кандидатом на службу за контрактом. Серед необхідних документів було й приписне свідоцтво, котре хлопцю необхідно було взяти у військкоматі. Туди він і звернувся. У районному військкоматі хлопцю сказали пройти медкомісію, що він і зробив. А потім молодику просто вручили повістку на строкову службу. Комісар підполковник Богданов особисто сказав, що нікуди я тебе не відпускаю, підеш туди, куди я тобі скажу. Якби ви сказали, що він іде в Збройні сили, я б вас відпустив би зразу. От їдьте, привозьте мені відношення з будь-якої частини, і я вас відпускаю, йдіть, служіть. А в прикордонні війська ні. Чому? Бо комісар так хоче. Пані Ольга не розуміє, чому її сина кличуть на строкову службу, коли той сам виявив бажання служити за контрактом. Та каже, тепер чи не щодня до них навідуються представники правоохоронних органів, бо справу сина начебто направили до поліції і не лише. Що його справу подають у військову прокуратуру і в Службу безпеки України. Запитання, навіщо він звичайний юнак, якому 20 років, яка військова прокуратура і яка Служба безпеки? Не можу зрозуміти. От військовий комісар області Сергій Присяжнюк переконує, головне завдання кожного військома – залучити якомога більше контрактників. Не може таке бути, що прийшла людина і хоче йти на контракт, а ми його не беремо. Ті люди, які хочуть йти на контракт, ми всі беремо на контракт. Але люди, які підлягають призову, повинні пройти медицинську комісію, а також повинні пройти комісію районну і комісію обласну. Якщо людина підпадає під призов на строкову службу, але хоче йти на контракт, вона буде однозначно призвана на контракт. Варто зазначити, що прикордонники самі займаються набором контрактників. Та якщо потрібно, військкомати можуть співпрацювати із прикордонною службою. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник та Іван Мовчан для інформаційного випуску.